Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Спокой, Господеві, помолімо. За спокій з неба і за спасіння душ нашого, Господеві, помолімо. За спокій всього світу, за розквіт святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господеві, помолімо. За святий храм цей, за тих звірів, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімо. За святу українську православну церкву, за владику нашого високопреосвященного митрополита Юрія і за владику нашого преосвященого єпископа Андрія, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причеті людей, Господеві, помолімо. За пресвітлішу королеву нашу Єлизавету ІІ, за пресвітлий уряд краю нашого і за побожний нарід наш, Господеві, помолімо. За місто наше, за кожне місто і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господеві, помолімо. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господеві, помолімо. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господеві, помолімо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодаттю.
Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицю и Вседіву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, за всіма святими помянувши, самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові доручимо. Бо Твоє влада і Твоє царство, і Твоє слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Oh,
Чи та ще в спокої, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святою, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, за всіма святими помянувши самі себе, один одне і все життя наше, Христу Богові доручимо. Добрий чоловіколюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, почує Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки вічні. Oh,
Ти, святися, Боже наш, да ви славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Богові нашому співайте, співайте цареві нашому співайте. Співайте Богові нашому співайте, співайте цареві нашому співайте. Звеличаться преподобну преподобні у славі і зрадіють на ложах своїх. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому, співайте. Співайте Богові нашому, співайте, послання до євреїв святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні, братя. Бог обітницю давши Авраамові, як не міг нікир вештим покляснися, поклався сам собою, говорячи: «О, благословити я, по правді тебе поблагословляю, а розум множити, розум множу тебе. І тебе взячи, довго отак він одержав обітницю, бо люди клянуться, вищим і клятва на страждання, кінець усякі їхні суперечці. Тому і Бог, хотівши сильніше показати наслідникам обітниці незмінність волі своєї, учинив ти при помочі клятви
щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові. Мали ми потіху міцну, що прибігли прийняти надію, яка лежить перед нами, що вони вдягли душі, як хвіст, виця міцна та безпечна, що аж до середнини входить заслону, куди, як предтеча, за нас увійшов Бог Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим. Премудрість. Послання до ефесян святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, поводьтеся, як діти світла, бо хліб світла знаходиться в кожній доброті і правді, і істині. Доповняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте, бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло. Через це ой говорять: сплячи, вставай і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Отож, уважайте, як маєте поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні благі. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнитись духом, розмовляючи поміж собою псальмами і піснями, і співами духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа, творячись один одному і Христові у страху. Мир вам, читачам, алелуя! І духові твоєму, алелуя, алелуя, алелуя! Прийшов до Ісуса, кланячись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, і кожний раз, де б він напав на нього, кидає його, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми,
и дерев'яніє, і я казав ученикам твоїм, що вигнали його, та вони не змогли. Відповідаючи йому, Ісус сказав: «О, роди невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене». І привели його до нього, і як тільки біснуватий уздрів його, зараз дух стряс його, і він упав на землю і валявся, пускаючи піну. І запитав Ісус батька його, як довго це сталося йому. Той сказав: із дитинства, і часто кидає його в огонь і в воду, щоб згубити його. Але якщо може, змилуйся над нами і поможи йому. А Ісус сказав йому: коли що можеш вірувати, усе можна тому, хто вірує. І зараз батько хлоп'яти, заголосивши, сказав скрізь сльози: вірую, Господи, поможи моєму невірству. Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, кажучи йому: духу німий і глухий, я тобі велю, вийди з нього та більше не входь у нього. І закричав, і вельми потряс його, та й вийшов, і він зробився як мертвий, так що багато з народу говорили, що він умер. Ісус же, узявши його за руку, підняв його, і він встав. І як увійшов Ісус у дім, то ученики його питали його на самоті: чому не могли ми його вигнати? І сказав їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. І вийшовши звідти, проходили через Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо вчив учеників своїх і говорив їм, що син людський виданий буде у руки людські, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне. Будьмо уважні. Одного разу за Ісусом йшло багато народу з Галилеї і Десятиграддя, із Єрусалима і Юдеї, і з того боку Йордану. Побачивши народ, Ісус зійшов на гору, і як сів, то підійшли до нього ученики його, і він, відкривши уст своїх, учив їх, промовляючи: блаженні убогі духом, бо їх є царство небесне, блаженні плачущі, бо вони втішаться, блаженні тихі, бо вони осягнуть землю, блаженні голодні, жадні за правду, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога уздрять, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гонимі за правду, бо їх є царство небесне. Блаженні ви, коли вас ганьбитимуть і гнатимуть, та розпускатимуть про вас усяку лиху славу, неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Oh.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, брати і сестри, Христос посеред нас. Сьогодні є четверта неділя Великого посту. Більше половини дороги Великого посту проїхали. І час стати, подивитися і подумати, що я цього посту досягнув. Кожного року, коли піст починається, ми плани собі ставимо. Що я хочу у цьому пості досягнути? Більше молитися, частіше до церкви йти, посповідатися, попричаститись. Щось доброго зробити або для родини, або для ближніх. Відвідати когось, що я вже довгий ще час не бачив, не відвідував. Підбадьорити своє тіло постом, свою душу молитвою. І це якраз той час, коли ми зупиняємося і дивимось на себе, що я досягнув цього посту. Багато, що ми хотіли б зробити, ми не можемо через пандемію. Церква закрита, не можна відвідувати. Але що ми можемо робити, дорогі мої? Ми можемо жити у молитві. І ми можемо кожного дня не тільки молитися за себе і те, що ми просимо у Господа Бога, молитися за родину, за сім'ю, за дітей, за батьків, за ближніх. Можемо молитися за спокій у світу. Можемо молитися, щоб ця пандемія скорше закінчилась. Молитися за тих, що від пандемії тяжко страждають, лежать по шпиталях місяцями. Молитися за тих, дорогі мої, що не можуть, бо вони у комах. Вони такі немічні, що навіть і не знають, хто, що, де вони є. Молитва помагає, дорогі мої, але ми мусимо з вірою молитися, з вірою звертатися до нашого Всевишнього. Бо віра спасає, дорогі мої, і без віри нічого не станеться. Так, як у сьогоднішній Євангелії, батько підійшов до Ісуса Христа. Я маю сина, наповнений, насичений бісами, його кидає. Я просив твоїх апостолів, щоб допомогли, вони не могли. Ісус Христос відповідає: о, роде невірний, як довго я буду з вами? Де ваша віра? І він запитав батька: чи ти віриш? Батько відповідає: так, Господи, я вірю, а допоможи моєму невірству. Бо чоловік, напевно, знав, що його віра не була така сильна. Віра, коли сильна, дорогі мої, базована тільки на Ісуса Христа, може чуда творити. Але ми в сьогоднішній час віримо у Бога, але наша віра не є така сильна, як повинна бути. Бо ми живемо клопотами цього світу. Я вірю у Бога, але я не маю часу молитися, бо я маю працю, я маю роботу, я маю всякі речі, що збивають мене з дороги. І коли запам'ятаю: о, я відійшов
стану і помолюся до Бога. Раз у раз, де-не-де. У цей час страшної пандемії, дорогі мої, це, де ми мусимо звертатися до нашого Всевишнього найсильніше. Про себе, про родину, про ближніх. Бо люди від цієї пандемії умирають кожен день. І ми не знаємо, коли воно кінчиться. І це, чого, дорогі мої, з вірою ми можемо досягнути. Церква закрита, не можемо відвідувати, але можемо, дорогі мої, дома молитися. То моліться, дорогі мої, за ваше здоров'я, за родину, за ближніх, за всіх тих, які так сильно страждають від цієї страшної пандемії. Brothers and sisters in Christ, today is the fourth Sunday of Great Lent. We're almost halfway through, or already halfway through Great Lent. And it comes time to maybe look back. What did I say I was going to accomplish during this Great Lent? A time of fasting, a time of prayer, a time of self-observation. What can I do to better myself spiritually and physically? We look at the promise that we gave ourselves. I will do this during Great Lent. I will go to church more often. I will pray more often. I will reach out to those in need. But because of this pandemic, our churches are closed. We can't leave our bubble to go to someone else's bubble. We have to stay home. We are locked down. So what can we do? We can pray, brothers and sisters in Christ. There is power in prayer if you believe. We can pray and ask God to give those things that we need for ourselves. We can pray for our family, for our elders, for our brothers and sisters in Christ. We can pray that God look after those struggling with this pandemic, those laying in hospitals, those on the verge of death fighting this pandemic. And we can pray for those who don't have it and ask God to keep them safe so they don't get it. There is power in prayer, brothers and sisters in Christ. But we have to believe. We learned how to pray as infants. Soon as we could walk, our parents, our grandparents taught us how to hold our fingers, taught us how to cross ourselves, taught us how to say our basic prayers. And we've been talking to God ever since. But over those years, has the power of my prayer increased? Or are the words that I said as an infant the same words that I say today with the same meaning, with the same strength, with the same power? Or over the years, have I grown in my faith that the prayer means more than just a few words tumbling off the end of my tongue, off the edge of my lips? Or are these words that come from the bottom of my heart, the bottom of my soul, asking God to hear what I have to say? Brothers and sisters in Christ, this Great Lent, like last year, is different.
We are bound by the pandemic. There's not much that we can do. We can't go to church. We can't go to confession. We can't go to communion. But we can, through live streaming, listen to the Divine Liturgy. In that way, participate in the liturgy. Pray to God. Hear the prayers that are sung every Sunday. Listen to what is being said. Pray, brothers and sisters in Christ. The power of prayer is mighty, but you have to believe. So, brothers and sisters in Christ, if there's nothing more that you feel you can do during this great Lent, pray. Pray to God that this pandemic be over as soon as possible. Pray that those that don't believe in it at least try to look after themselves so they don't condemn anybody else, so that they don't make anybody else ill. Pray for those who already have it and are struggling to survive. And pray that those who do not have it don't get it. Vaccines are being given. Take it. Look after your body and pray to look after your soul. Amen. Промовмо всі з усієї душі нас, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, Вседержителю Божачів наших, молимось тобі, вислухай нас і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за владику нашу, високопреосвященнішу митрополита Юрія, і за владику нашого просвященішого єпископа Андрія, і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за пресвітрий урад краю нашого, за весь побожний народ наш, щоб Господь Бог допомагав всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за змилування життя, спокій, здоров'я, спасіння, Боже, відвідання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за братів і сестер наших в Україні, Господи, захисти їх і даруй їм любов, єдність, згоду, і щоб запанував лад свободи, правди і справедливості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господу Богу нашому, вислухай голос моління нас грішних і помилуй рабів свої всі котрі, суть з нами нині на тій молитві, і всіх парафіян святого храму цього, охорони їх від усякої журби, лиху, гніву, небезпеки та недолі, недодушевний, тілесний, подай їм здоров'я і довгий вік, промовмо всі, скоро вислухай і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
щоб уздоровив всіх хворих і слабости їх, і всякої недуги, піднявши з постелі, дай їм здоров'я душевне і тілесне. Промовмо всі, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лікаро, душі тіл Христе, Спасителю наш, з щирим і журливим серцем до Тебе звертаємось, словами Тебе благаємо, сльозами благаємо Тебе. Зцілі хворі, заспокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх і прости всі гріхи вільні і невільні. Молимо Тебе, всемилостивий Владико, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благий Господи, що не хоче смерти грішників, але щоб вони навернулися і живими були з милосердя, і помилуй рабів Твоїх, спини хворість, відверни страждання і всю неміч, подай сильну помічну руку, і як доньку Яїрову від ложа недуги підняв, подай, підійми і уздорови, молимо Тебе, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добро творять у святім і найчеснішим храмі тим, трудяться, співають і за присутніх людей, що чекають від Тебе великої і багатої милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси Тобі славу віддаємо, почуй Сину і Святому Духу нині повсякчас і навіки вічні. Господи, помолімо. Господи Боже наш, багатий милосердям і милістю, що своїм мудрим провидінням керуєш нашим життям, вислухай нашу молитву, прийми покаяння за гріхи наші, припини Божу згубну, яка спіткала нас, як ти раніше припиняв згубні пошесті серед людей. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тих, хто на Тебе уповає. Лікарю душі тіл наших, дай одужання тим, що хворіють, і підведи їх з ложа недуги та страждань. Благослови, Господи, укріпи і захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благодійністю і жертовністю піклується про хворих вдома чи в лікарнях. Визволи людей в нашому місті, в нашій країні по всьому світу від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як Твої дари. Дай нам, Боже, Твій мир, і наповни наші серця непохитною вірою в Твій захист, надією на Твою підтримку і любов'ю до Тебе і наших ближніх. Твоє боє, що милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось
за спокій душі, спочил гробів Божих, Івана Юрія, Степан, Ярослава, Івана Мелані, Алі, Івана Наталі, Северина Володимира, Олі, Богдана, Олі, Володимира, Миколи, Миколи, Петра, Івана, Марії, Сергія, новоприставленого Дмитра, Борисі, Миколи, отця Діякона Бориса, Стефанію, Богдана, Володимира, Володимира, Віталія, Марію, Миколу, Ліліану, Тетяну, Соню, Олександра, Едварда, Івана, Агю, Любові, Ірини, Миколи, Марії, Оксани, Наталки, Анни, Людмили, Михайла, Савету, Володимира, Олексія, Таню, Петрусі, Віри, Віри, Марії, Лесі, Клавдії, Михайло, Марії, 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 Жашова, Зінаїди, Валентини, Віктора, Юліани, Олі, Ірини, Люби, Гордану, Степана, Стефані, Марію, Тадеуша, Леонтія, Валерія, за всіх спочили членів, прихильників і приятелів собору святого Дмитрія, і за всіх тих, які упокоїлись від страшного коронавірусу, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпусти гріхи віку Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господи, помоги нам. Воскресіння, життя і спокій, спочил гробів тих, котрих нині поминаємо, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Та й ще в спокої, Господеві, помолімось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Святий ще в спокої, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість, що під Твоєю владою завжди охорону маючи, ми Тобі славу віддавали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні.
Боже, все со мной пишет. Все прийняти, коли будемо провожати зламку. Щоб вчора все прийняти, коли будемо. Алілуя, алілуя, алілуя. Святу Українську Православну Церкву, владику нашого високопресвященого Юрія, архієпископа Віннипегу і Середньої єпархії, митрополита всієї Канади, і владику нашого пресвященого Андрія, єпископа Торонто і Східньої єпархії, чесне пресвітерство в Христі діяконство за весь причеті людей, нехай помине Господь Бог у царстві своїм. Всесвітлішу королеву нашу Лизавету ІІ, всю палату і воїнство її, пресвітлий род краю нашої, боголюбивим Боборежений наріда наш, нехай помине Господь Бог у царстві своїм. Благодійних і повік незабутніх українських князів і гетьманів, за боголюбиву Боборежену матір нашу Україну, доброчинців, фундаторів, парафіянів святого храму цього, нехай помиле Господь Богу царстві своїм. Вас і всіх православних християн, нехай помиле Господь Богу царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Аллилуйя.
Царе Господе, ми помолімо. За святий храм та й за те, що з вірою по Божістю та страхом Божим входять до нього. Господе, ми помолімо. Визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі. Господе, ми помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершенного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просимо. Спокою вірного провідника охоронителя душі тіл наших, Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, Господа просимо. І пожив для душ наших, і для світу спокою, у Господа просимо. Щоб решту життя наше в спокої та покаянні закінчили ми у Господа просимо. Життя, життя наше безболісно, бездоганно, спокійно і добре оправдання на страшному суді Христові просимо. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу, Богородицю, і присно Діву Марію за всіма святими, помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Усердям єдинородного Сина Твоєго, що з ним благословен єси, пресвятим добрим і животворчим Твоїм Духом, нині, всякчас і навіки вічні. Мир усім! Мир Духові Твоєму! Полюбімо один одного, щоб однодушно визнавати. Отця і Сина, і Святого Духа, Троїцю Небесною, і Небесною. Двері, двері, премудрості, будьмо уважні. Господи, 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 Господи
Стаймо побожно, стаймо зо страхом, будьмо уважні, щоб у спокої святу жертву приносити. Нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця спільний з Духом Святим нехай буде зо всіма вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Господимо і справедливо неба. Отця, Отцю і Сину, і Святого Духа. Пісню перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють. Свят, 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 Господь.
Почивайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхи. Прийте з неї всі, це є кров моя нового заповіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Твоє, з твоєго, тобі приносимо за весіль і за все. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і Вседівою Марією. Thank you.
Найперше поміни, Господи, святу українську православну церкву і владику наш високопреосвященного Юрія, архієпископа Вінніпегу і середньої єпархії, митрополита всієї Канади і владику нашого преосвященого Андрія, єпископа Торонто і східньої єпархії, і дай їх святим Твоїм церквам, щоб у спокої, без напасти, пощані, здоров'ї, довгочасно і правдиво навчали слова Твоєї істини. Єдиними устами, єдиним серцем славити й співати найчесніше величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, з усіма вами. Всіх святих, помянувши, ще та ще в спокої, Господеві помолімо. За принесені, освячені, дорогочинні дари, Господеві помолімо. Щоб чоловік полюбний Бог наш, прийнявши їх у святій наднебесній духовній свій жертовник, як пахущі духовні, ославно божественну благодать і дар Святого Духа помолімо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Я всього звершенного, святого, спокійне, безгрішно, Господа, просімо. Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, Господа, просімо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, Господа, просімо. Наших і для світу спокою, у Господа просімо. Щоб решту життя нашого спокої та покаяні закінчили ми, у Господа просімо. Життя наше безболісно, бездоганно, спокійного і доброго оправдання на страшному суді Христовім просімо. Єдність віри і спільність Духу Святий, випросивши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Господи,
подоби нас, владико, безбоязно, неосудно, не смілитись призивати тебе, небесного Отця, і промовляти. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з Пресвятим Добрим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і навіки вічні.
Ганцева Господи Иисус Христос, Божий нас, через нас все сильно будет, чем больше чести, будь мы уважны, святые, святые.
Со страхом Божьим, зверь любовью приступита. И благослови наследие Твое. Всякчас и на веки вечные. Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні і животворчі, страшні, хрестовітайні, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня звершено, свято, спокійне, безгрішно, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо ти єси освячення наше, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки вічні. Спокій вийдімо. Ти благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благослови насліддя твоє, повноту церкви твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому твого, прослави божественною твоєю силою, і не остав нас, що надіємось на тебе. Спокій світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, владі нашої воїнства, всім людям Твоїм, бо всяке добре даяння, всякий величений дар є з висоти сходить від Тобача світла, і
тобі славу, подяку і поклонення віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Людством завжди нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрея Первозваного, основоположника Української православної церкви, святоця нашого Івана Золотуста, архієпископа Царгородського, святого рівноапостольного великого князя Володимира, який охрестив Україну в святу православну віру, святих і правдень богоців Йовакима та Анни, святого великомученика Димитрія Солунського, покровителя святого храму цього, преподобного Йоанна Лісвичника, преподобного Йоанна Пустельника і святителя Евстафія Сповідника, єпископа Вифинійського, їм пам'ять сьогодні творимо і всіх святих. Помилуй, спаси нас, бо він добрий і чоловіколюбний. Amen.
серед нас. Дорогі Христі, брати і сестри, хочу подякувати всім, що сьогодні прилучилися і з нами брали участь у сьогоднішній святій літургії. Хочу підкреслити відправи на цьому тижні. Сьогодні, в 6-й годині, вечором, є пасія. У середу, 14 квітня, в 10-й годині ранку, літургія раніш освячених дарів. В суботу, 17 квітня, в 10-й годині ранку, похвала Пресвятої Богородиці. То просимо, дорогі мої, по вашій можливості, прилучіться до цих відправ. Також зараз будемо виходити на панахиду, 40-й день упокоєння нашого довголітнього члена, член хору і працівника при нашій громаді Михайла Демеди. Христос посеред нас. Їй буде. Діло ти приносимо Христо Боже, нашу пахощі духовні примішку, світне до нас і жертвам, пиши на благодать. Крутило, поки не крутило. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Thank you.
помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставленого Михайла і всіх спочилих в родині, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоби Господь Бог оселив душу Його там, де всі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Боже і Царства Небесного, і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя, і Бога нашого просимо. Let us pray to the Lord. O God of spirits and of all flesh, who has trampled down death, overthrown the devil, and given life to your world, as the same Lord, give rest to the soul of your departed servant Michael in a place of light, a flowery place, a place of repose, where sickness, sighing, and sorrow have fled away. Pardon every sin which he has committed, whether by word or deed or thought, for as much as you are a good God and love mankind, for there is no man who lives yet does not sin. You alone are without sin. Your righteousness is eternal and your word is truth. For you are the resurrection, the life, and the repose of your departed servant Michael, O Christ our God. And unto you, together with your beginningless Father and your all-holy, good, and life-giving Spirit, we send up glory, now and ever and unto the ages of ages. Thank you.
премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! May Christ, our true God, who rose from the dead and who has dominion over the living and the dead, through the prayers of his most pure mother, of the holy, glorious, and all praised apostles, of our venerable and God-bearing fathers, and of all the saints, establish the soul of his servant Michael in the mansions of the righteous. Give him rest in the bosom of Abraham, and number him among the just, and have mercy on us and save us, for as much as he is good and the lover of mankind. Let us pray to the Lord. Our Lord, all gracious King, who brought all things to perfection through your word, and who commanded the earth to bring forth all manner of fruits for our enjoyment and food, who through grain made the three children and Daniel fairer than the Babylonians who lived in luxury, bless this bread and sanctify those who will partake of them, for these things have been offered by your servants to your glory as a memorial to those who have fallen asleep in the true Orthodox faith. Grant, O gracious Lord, to those who have prepared this offering and who keep this memorial all their petitions that are for salvation, and count them worthy to rejoice in your eternal blessings. At the prayers of our most sovereign Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, and of all the saints, for it is you who blesses and sanctifies all things, O our God, and unto you do we ascribe glory, to the eternal Father, together with your begotten Son, and your most holy, good, and life-giving Spirit, now and ever and unto the ages of ages. O blaženomu uspini, Vecene spoki, podaj Gospode, spočilomu rabu Tvojomu, no predstavljenomu Mihajlu, i sotvore jomu večanoju прийняв єси, Господи.
Their memory shall be from generation to generation. Heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. And we ask you, Lord, to keep his memory eternal, вічна йому пам'ять. Eternal be his memory, вічна йому пам'ять. Царство йому небесне, нехай він спочиває з Богом. May he rest in peace. Amen. Amen. Знову, дорогі мої, дякую всім, що сьогодні прилучилися до сьогоднішньої святої літургії. Кінчаємо. Нехай Боже благословення буде на всіх вас. І нехай він тримає в обіймах його любові. Христос посеред нас. Як сподобалося.